Франківські зупинки стають розумнішими. На вулиці Дністровській розпочався монтаж оновленого павільйону. Згодом тут встановлять каркас з інформаційним табло, відеокамерами і зарядками до гаджетів. За словами чиновників, стару зупинку буде демонтовано. Її відреставрують і перенесуть на нове місце. Загалом на Дністровській заплановано вдосконалити ще й друге місце посадки пасажирів ближче до Галицької. Мешканці кажуть, таким змінам раді, хоча дехто й нарікає, що нові зупинки значно менші від попередніх. На Коновальці розібрали, поставили 3 сидюшки, а там було 15 сидюшок раніше. Був навіс великий, а тепер зробили таке вузеньке. Вітер задуває, дощ мочить людей. Що доброго? Ну, звичайно, добре подивитися, щоб знати, коли відходить автобус, так? Точно це. Та це ще не все. Невдовзі розумну зупинку встановлять і на вулиці Січових Стрільців. Мало того, тут розмежують рух громадського транспорту. Автобуси, які курсуватимуть на Мазепи, зупинятимуться окремо від тих, що їхатимуть на Галицьку. Чиновники кажуть, що такі зміни покликані додати комфорту як мешканцям, так і водіям. Транспортні засоби, які будуть їхати в напрямку Мазепи, будуть зупинятися ближче до перехрестя з Чорновола. Там буде встановлено табло. А зупинка, яка буде встановлена розумна, вона буде зміщена в сторону до Мазепи, і вона дасть можливість орієнтуватися людям, які мають їхати на вулицю Галицьку. До речі, всі розумні зупинки на вулицях Дністровській і Січових Стрільців місту обійдуться безкоштовно. Їх монтаж взялася профінансувати одна з фірм, яка надає сервіс з GPS-моніторингу руху транспорту. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.